Уже відомо, за кого у першому турі голосували рівняни. Найбільшу підтримку тут отримав Володимир Зеленський. За нього віддали свої голоси 26,2% виборців. На другому місці Петро Порошенко – 23,8%. На третьому місці Юлія Тимошенко – 11,7%. Чи очікували рівняни таких результатів? Зараз у них про це і запитаємо. Ні, ні. Ну, я хочу, щоб Зеленський. Бо треба нові трохи люди. Нові треба. Переміни в країні треба. Що ж ми топчемося на місці скільки років, 28 років? Ну, так, звичайно, очікував. А чому? Ну, хіба що за друге місце було проблематично, Юлька чи Порошенка. Перше було відомо, бо недовіра до влади таке. А він не був ще у владі, думає, що буде щось краще. Очікування. Люди хочуть чого-то нового. Тому що, щоб у власті був хтось новий. Вот и все, перемен хотят. Вот только из-за этого. Не его, а перемен захотели люди. Может быть, что-нибудь изменится к лучшему. У першому турі вибирали з-поміж 39 кандидатів. У другому турі їх буде всього-навсього два. Але чи стане вибирати простіше? Питання залишається відкритим. Вадим Мороз, Михайло Куштирчук. У ритмі подій.